Позаду 35 відео про те, як створити власну справу. Ми пройшли етапи створення ідеї, інструменти маркетингу, формування команди, фінансову звітність, роботу з партнерами та інвесторами, презентацію продукту та юридичні питання. У тебе все ще є відчуття, що не зможеш стати підприємцем чи підприємницею? Серйозно? А тепер подумай, дай відповіді на такі запитання. Тобі справді потрібні 10 працівників? Чи 2-3 достатньо для старту? Чи обов'язково мати 500 тисяч гривень? Чи зараз ти можеш почати без капіталу? Чи знадобляться повні 12 місяців? Або ти зможеш зробити MVP за 2? Тобі справді потрібен великий власний офіс? Чи ти готовий якийсь час винаймати приміщення разом з іншою фірмою? Або взагалі працювати вдома? Чи потрібна допомога піар-агентства? Чи ти самостійно спробуєш маркетингові інструменти? Тобі справді потрібен бухгалтер? Чи ти можеш вести звітні самостійно, використовуючи програмне забезпечення для фінансового обліку? Ну, ти розумієш, про що ми. Почни просто зараз!